До нашого марафону Ігоря Скляра, лейтенанта Збройних сил України, бійця Легіону Свободи. Будемо говорити про ситуацію в районі Мар'їнки. Слава Україні, пане Ігорю! Героям слава! Вітаю, шановне товариство, вітаю студія, вітаю телеглядачі. Активізація ворогу в районі Мар'їнки. Наскільки ворог активізувався і що зараз відбувається біля цього вже без сумніву легендарного населеного пункту? Так, можна без сумніву говорити про те, що Мар'їнка, місто, яке вже фактично скоро буде 10 років, як стримує російську навалу, крайніх півроку, що ми з побратимами виконуємо тут завдання, ситуація залишається постійно напруженою, складною, але в основному завжди контрольованою для Сил оборони України. Зараз ворог достатньо сильно активізувався на даному напрямку, проводить постійні штурми позицій Сил оборони. Українські бійці героїчно стримують ці штурми, виконують завдання бездоганно. Місто фактично зруйноване, оборона ведеться фактично з руїн будинків, позиціями являються просто гори будівельного сміття, які залишилися від красивого колись міста Мар'їнка. Достатньо активно ворог зараз веде наступальні дії на даному напрямку. Збільшилась кількість артилерійських обстрілів, збільшилась кількість використання дронів камікадзе, але, не дивлячись на це, оборону тримаємо і тримаємо всі рубежі. Пане Ігорю, ну, бачимо активізацію в основному на східних напрямках. Це стосується не лише Мар'їнського, а в тому числі і Авдіївського, і Вугледарського. І якщо розглядати картину комплексно і враховувати кількість обстрілів, яка відчутно збільшилася, чи можна сказати, що росіяни почали реалізовувати свій черговий вже насправді проект якогось великого наступу на сході України? Дивіться, можна стверджувати одне, що вони і не припиняли реалізовувати оці плани з приводу свого масштабного великого наступу, і вони не відкидали бажання виходити на спочатку на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, потім далі розвивати свій успіх для захоплення щонайбільшої кількості святої української землі. Тому дане загострення, я б не сказав, що є на даному етапі якимось конкретним таким сигналом до того, що ворог от на цьому напрямку, саме на нашому, на Мар'їнському, буде планувати масовий такий прорив лінії оборони Збройних сил України. Пане лейтенанте, ситуація в небі. Наскільки активно ворог зараз використовує безпілотники, яких типів, так і наскільки сильно вони дошкуляють нашим бійцям? Дивіться, ворог використовує в своєму арсеналі фактично всі типи безпілотників. Від безпосередньо далекої дії, типу Орлан, Зала, Суперкам, вони постійно знаходяться в небесному просторі і постійно шукають українські позиції, відслідковують, намагаються знайти якісь райони зосередження, шляхи висування постійно. Це в них є велика кількість даних засобів для того, щоб фактично цілодобово знаходитися в повітрі і спробувати знайти сили оборони, якісь важливі точки. Також дуже активно крайнім часом дуже багато ворог використовує дронів камікадзе. Їх просто невимовна кількість. Не будемо говорити про ефективність їхнього застосування, але те, що в них його саме дронів камікадзе дуже багато, це можна констатувати однозначно. В них просто виробництво дронів камікадзе на конвейерному рівні. Це те, до чого бажано було б прагнути і нам.
Пане Ігорю, наскільки важка техніка активно ворогом застосовується на вашому напрямку? Куп'янський і Лиманський, якщо чесно, останнім часом, ну, видаються, ну, прямо от в очі кидаються, тому що одна із наших бригад знищила 24 ворожих танки, і це такий вагомий врожай, скажімо, як у вас із цим? Одиниць техніки, тобто так, не обов'язково, чи це були лише танки, можливо, і БТР, і БМП, і просто важкі вантажівки, так, ну але знищили молодці. Дивіться, з приводу використання бронетехніки, цього заліза в армії окупантів дуже багато, надзвичайно велика кількість. Те, що він її використовує кожного дня, теж можна сказати, що крайніх півроку фактично дня не пройшло, щоб ворог не застосовував бронетехніку. Відповідно, наскільки масово, знову ж таки, тут коли як. Один день, одна-дві одиниці техніки, якийсь день і до десятка одиниць, але знову ж таки, На даний етап кількість застосування ворожої техніки не є значно великою, але не дивлячись на це, все рівно ми тримаємо рубежі і не даємо ворогу просунутися, навіть коли він застосовує великі масовані бронетанкові атаки.